Вересень 2020 року – місяць до виборів у органи місцевого самоврядування. Офіційна інформація Мукачівської міської ради. Цитую. В Мукачеві за останні 5 років з'явилося 5 торгових мереж, що свідчить про сприятливі умови для ведення бізнесу. Впродовж 2017-2019 років створено мережу з 10 продуктових магазинів та супермаркетів ТОВ «Рітейл Трейд Закарпаття». У липні 2018 року відкрито супермаркет «Сільпо». Прозвітували і про відкриття супермаркету «Шпар» та «АТБ». Як міська влада сприяла розвитку бізнесу, нагадаю лише одну епопею з відкриттям супермаркету «Сільпо», про відкриття якого так гарно хваляться чиновники. Отже, нагадуємо. Мукачево – єдине місто в області, де донедавна була представлена всього одна мережа супермаркетів, і та належить представникам родини міського голови. Всіма правдами і неправдами влада міста намагалася не допустити конкурентів на ринок супермаркетів міста. Нагадаємо, що восени 2017 року, аби у Мукачеві запрацював новий супермаркет, потрібно було збільшити потужності електричних мереж. Для цього потрібен був дозвіл на проведення земляних робіт, щоб провести потужнішу лінію. Але терміново засідає комісія і з'являється рішення виконкому Мукачевської міської ради про тимчасову заборону видачі дозволів на проведення земляних робіт на території міста Мукачево. Ну і звісно, як було цілком очікувано, до 1 листопада вказані мукачівські чиновники свого підпису на документі від суму не поставили. Заборонили проведення земляних робіт до 1 квітня включно. На цьому історія мала продовження. Електромагнітні обмежувачі руху на вулиці Федорова підприємцям, які працюють у ЦУМі, не видають. Ось як коментували ситуацію підприємці ЦУМу вже 30 березня, коли термін на заборону земляних робіт закінчився. Адміністрація товариства ЦУМ звернулася підприємці зі скаргами щодо перешкод проїзду транспортних засобів для розвантаження товару. Згідно з рішенням виконавчого комітету щодо електромагнітного обмежувача дорожнього руху було встановлено графік. Тобто до 9 ранку або після 20 години підприємці мали можливість завезти товар або його розвантажити. Цього тижня, на жаль, електромагнітний обмежувач руху не працював згідно встановленого графіку. Я вже замучила своїх продавців тягати рулони у магазин. І тканина важка, і фурнітура важка, і то все треба тягати в руках, тому що не можна не під'їхати не у 8 годин, не у 9 годин, не у 10, не в 11. Взагалі не можна під'їхати до ЦУМа, щоб розгрузити товар. Ми не можемо не завести товар, не вивезти товар. То одно. Багато підприємців склали договори із різними організаціями, з різними поставщиками, які довожують товар. Вони відказуються робити із нами, бо не можуть підвести товар до ЦУМа, до магазина, да, до входу. Ті були у нас такі случаї, що було погано в магазині. Скоро не могла приїхати, заїжджали через кургом, через то ДБШ-парк. ДБШ-парк теж загружений, не може туди стати. Просимося проїжджати через церкву, відкривають там, ідуть там на якісь поступки. Тож у підприємців орендарів Мукачівського ЦУМу постає логічне питання. Очевидно, міська влада до них має особливе ставлення. Представники товариства ЦУМ звернулися також до бізнес-омбудсмена Альгірдаса Шамети. Серед іншого у зверненні йдеться. Блокування заїзду скаржнику до місця провадження підприємницької діяльності розцінюється нами як втручання місцевої влади в діяльність суб'єктів підприємництва, що є неприпустимим. На сьогоднішній день між ТОВ «Мукачівський ЦУМ» та ТОВ «Сільпо Фуд» укладено договір оренди частини торгівельного приміщення магазину ЦУМ для організації продуктового супермаркету. Перешкоджаючи нам у провадженні господарської діяльності, Мукачівська міська влада має на меті усунути конкурента для мережі місцевих продуктових супермаркетів «Сільверленд», власність на якій належить родині Мукачівського міського голови. Кінець цитати. Тому представники товариства просять визнати дії виконавчого комітету Мукачівської міської ради Закарпатської області щодо монтажу електромеханічних обмежувачів дорожнього руху на вулиці Федорова недобросовісною поведінкою. Зобов'язати виконавчий комітет Мукачівської міської ради Закарпатської області не чинити перешкод товариству з обмеженою відповідальністю «Мукачівський ЦУМ» у цілодобовому проїзді до будівлі магазину. І от після всіх перипетій та спротивів на 5 липня супермаркет «Сільпо» у Мукачеві таки запрацював. Власне, мова не про те, що з'явився магазин відомої торгової мережі, а про те, що у місті нарешті з'явилася конкуренція, і люди можуть самі вибирати, на що витратити свої чесно зароблені кошти. От так і працюють, прозоро, чесно, відкрито та сприяють бізнесу. Було б смішно, якби не залишався гіркий осад.